Евгений Денис, цитолог из Института геронтологии, расскажет нам чуть про приемное заболевание и интересные факты. Щиро вітаю вас, шановні пані та панове, і радий представити до вашої уваги цю тему про дуже рідкісні, дуже неоднозначні хвороботворні агенти, які, на щастя, трапляються надзвичайно рідко. Отож, пріонні хвороби, які називаються правильно за медичною номенклатурою трансмісивні губчасті підгострі енцефалопатії. Що таке пріон? Пріон – це інфекційний агент, який не є живою субстанцією і не є хімічною отрутою. Його трансмісивність говорить про те, що він передається від однієї особини до іншої, тобто є заразним агентом, заразним хвороботворним агентом. Інші відомі хвороботворні агенти, такі як бактерії, є повноцінними живими істотами, здатними розмножуватися, живитися, ділитися, жити, мають власну генетичну інформацію, власний обмін речовин. Віруси дещо простіше, їх взагалі не можна вважати живими, але принаймні вони мають власну генетичну інформацію. Пріон – це унікальне явище, це патологічний білок, білок-зрадник, отрута здатна до самовідтворення, помилка природи і конформаційна пастка. Що таке конформаційна пастка? І звідки взагалі беруться білки? Усі білки нашого організму, яких більше 30 тисяч, закодовані у наших генах, у нашій ДНК. Вони зчитуються з ДНК і синтезуються на рибосомах у вигляді намиста із різноманітних амінокислот. Амінокислоти – це складові білка, вони формують послідовність, і ця послідовність є первинною структурою білка. Але у вигляді такої первинної структури, цього первинного намиста, білок існує дуже-дуже нетривалий час. Він одразу набуває більш складних просторових конформацій, укладається в специфічні структури, і ці структури вже і виконують відповідну функцію. З пріоном склалось таким чином, що його укладка може бути абсолютно нормальною, і тоді він нормально функціонує у нервовій тканині, виконує певні задачі, для яких він еволюційно покликаний. А в деяких рідкісних випадках він може укладатися неправильно, і ця неправильна укладка володіє абсолютно унікальними і неадекватними властивостями. Одна і та сама послідовність, один і той самий білок, один і той самий ген, іноді з рідкісними варіаціями, бо деякі мутації у гені пріонного білка сприяють його неправильній укладці. І, власне, нормальна форма перетворюється на дуже небезпечну, шкідливу, фатальну форму цього білка, нашого власного білка, який потім може врешті-решт нас вбити. Така ненормальна рідкісна укладка призводить до того, що пріонні білки формують агрегати, формують фібрили, які ростуть, і взаємодіючи з іншими нормально укладеними білками, такими самими, переробляють їх, змінюють їх конформацію, каталітично змінюють їх таким чином, що вони перетворюються за своєю укладкою на такий самий неадекватний пріонний білок і доповнюють ріст даної фібрили. Фібрили ростуть, заповнюють клітину, клітина гине, помирає, не здатна більше функціонувати. Відбувається це все у центральній нервовій системі, відповідно руйнується головний мозок істоти, зараженої пріонним захворюванням. Це те, що відбувається з мозковою тканиною. У нормі ми бачимо нормальний рожевий зріст тканини, а в випадках різних пріонних захворювань утворюються просто порожнини на місці загиблих нейронів, мозкова тканина спустошується. Причому процес цей абсолютно не викликає жодних запальних реакцій, оскільки це власний білок нашого організму. Він просто накопичується, просто руйнує клітину і ніякої реакції імунної системи немає. Саме тому ці хвороби, що називають підгострими, тобто імунної відповіді не розвивається. Енцефалопатії, тому що це ураження мозку. Отож, унікальні риси цього білку. Він взаємодіє з іншими білками, такими самими, але правильно укладеними, і перетворює їх на
собі подібних на неправильно укладений білок. Паршиве вівця, яке веде за собою все стадо і знищує власне усю систему. Яким чином могла виникнути така ситуація, невідомо. Є версії, що це сталося просто випадково. Я підозрюю, що, можливо, в минулій еволюційній епохи даний білок виконував якусь або структурну, або сигнальну функцію, спогади про яку залишилися у можливості збиратися в подібні агрегати. В подібних агрегатах, в подібній конформації даний білок є надзвичайно стабільним, унікально, абсолютно унікально і неймовірно стабільним. Він витримує, за останніми даними, температури до 1000 градусів, до повного руйнування. Для білка, для природного об'єкту це абсолютно унікально. Після нагрівання до температури 200-300 градусів він повністю зберігає ефективність. Він нечутливий до дії протеолітичних ферментів, ферментів, які перетравлюють білки у нашій травній системі. Він нечутливий до дії дезінфікуючих агентів, таких як концентровані луги, кислоти. Він зберігає свою структуру за всіх цих умов і зберігає свою інфекційність. І, власне, завдяки тому, що він стабільний до дії протеаз, заразитися ним можна, вживаючи його в їжу. Якщо він потрапляє у шлунково-кишковий тракт, з великою ймовірністю той, хто вживає прийомний білок, буде вражений прийомним захворюванням. І, власне, молекули цих патологічних агрегатів руйнують нервову тканину. Що відбувається, як це проявляється симптоматично? Характеристики прийомних хвороб. По-перше, прийомне захворювання зазвичай розвивається в дуже-дуже тривалий період. Це інкубаційний період може бути від 4 років до 20-30 навіть років поступового повільного розвитку. Коли вже з'являються симптоми, вони також наростають досить повільно, але це завжди нейродегенеративні симптоми, пов'язані з усіма рисами порушення мозкової діяльності. Тканини, в яких накопичуються патологічні прийони, дуже надзвичайно інфекційно небезпечні. Частково це захворювання спадкується. Первинні вогнища цього захворювання, вони завжди є спадковими. Ген з певними мутаціями, які просто підвищують імовірність утворення саме прийомного білка, час від часу зустрічається в популяції. Тому зрідка у популяціях тварин і людини виникають спорадично певні випадки прийомних захворювань. Але якщо вже далі вимкнувся аліментарний шлях зараження, тобто харчовий, або контагіозний, тобто через контакт з якимось медичним устаткуванням, чи просто через догляд за хворим, виникають епідемії. І люди, які не мали генетичної передумови до розвитку прийомного захворювання, отримавши з зовнішнього середовища або від хворого цей прийом, захворювають на прийомне захворювання. І самі стають джерелом прийомних захворювань. Всі прийомні захворювання є абсолютно невиліковними. Немає зараз де-факто засобів для лікування або полегшення стану хворого на прийомну хворобу. Є певні теоретичні сподівання, що якщо застосувати певні агенти, які будуть зв'язуватися з цими фібрилами і перешкоджати їхньому росту, можна буде уповільнити розвиток прийомного захворювання. Але фактично ліків протидії немає жодної. І прийомні захворювання спричиняють 100% смертність. Які ж відомі на даний момент прийомні захворювання? Досить з давніх часів в Англії траплялося захворювання овець скрейпі. У овець воно виражалося в тому, що хворі тварини починали постійно чухатися, тому що ще ця хвороба називається пачесуха овець. Ставали дуже активними, збудженими, рухливими. Потім ця рухливість порушувалася, і далі з'являлися паралічі, дрижання, виснаження і, звичайно, загибель. Кров'ячий сказ. Досить відомий випадок, досить відомий його спалах був у 80-х і 90-х роках 20-го століття. Також типове прийомне захворювання тварин з усім характерним симптомокомплексом, але у даному випадку
склалася така цікава ситуація, що на великих фермах корів підгодовують білковою їжею. Білковою їжею це є, власне, перероблені трупи інших корів. М'ясокосна мука. При підгодовуванні м'ясокосною мукою тварини на фермах масово почали заражатися прийомним захворюванням. Саме через те, що випадково десь трапилася одна корова або вівця, яка потрапила на завод з переробітки туш, уражена прийомним захворюванням. Прийони потрапили в м'ясокосну муку і з нею розповсюдилися по величезній кількості ферм в усій Європі. Внаслідок цього захворіло більше 200 чоловік, людей вже було уражено, які вживали м'ясо цих тварин або займалися доглядом цих тварин. У них розвинулися типові симптоми, правда, не коров'ячого сказу, а відповідні симптоми характерні для людини, які були описані ще на початку ХХ століття такими видатними німецькими науковцями, як Крейцфельд і Якоб. Вони першими помітили рідкісну нейродегенеративну хворобу, за якої початково розвивається загальне нездужання, головний біль, запаморочення, емоційна лобільність, потім швидко прогресує мнестична дегенерація і, зрештою, деменція, сліпота, духота, параліч і смерть. На даний момент найбільш, мабуть, відомим і овіяним таким певним таємничим ореолом є таке прийомне захворювання, як куру. Воно траплялося, зараз, на щастя, майже зникло, але раніше воно траплялося і було відкрите серед папуасів-аборигенів в племені Форе у Новій Гвінеї, які практикують канібалізм. А для поширення прийомних захворювань канібалізм має дуже велике значення. І, власне, якщо хвороби Крейцфельда Якоба захворювали тільки в рамках якоїсь сім'ї, яка мала генетичну схильність до цього захворювання, то на куру хворіли, власне, повноцінною епідемією, цілим племенем. В чому вона вражалася? Початково симптоми, які помітили європейські дослідники, які перші добралися до місць проживання цих племен, це було порушення ходи, порушення координації рухів, тремтіння кінцівок, тулуба, боїння в очах, змазаність мови. Надалі розвивались такі більш загадкові і парадоксальні симптоми, як зростання апетиту, підвищена емоційна збудливість, надмірний, недоречний, дивний сміх, через який є одна з версій походження назви цієї хвороби, одна із версій перекладу назви цієї хвороби, що як смерть, що сміється. Зараз ніхто точно не знає, яким чином вона переводиться, перекладається з мови народу Фори. Є версії порча, є версії смерть, що сміється, але захворювання безсумнівно жахливе. Яку роль в ньому зіграв канібалізм? І наймовірніше, десь ще у 19 столітті існував один нещасливий папуас, який хворів на хворобу Крейцфельда Якоба через свої генетичні схильності до неї. Але цей папуас потрапив до раціону своїх товаришів. І внаслідок цього спричинилася епідемія, яка швидко поширилася по всьому племені. А оскільки хвороба розвивається досить тривалий час, вона досить тривалий час і підтримувалася. Причому хворіло на неї переважно у 90% випадків жінки з племені Фори і лише 10% чоловіків. Пов'язано це було з особливостями кулінарії папуасів Нової Гвінеї. Справа в тому, що жінки і діти переважно вживали у їжу мозок хворої людини, особливо багатий на прийомний білок. Тож мозок приготований з дуже незначною термічною обробкою. А чоловіки переважно вживали м'ясо, щоб бути швидкими та сильними і заражалися відповідно менше. Тож не варто було вживати близьких родичів їжу. Ще одна цікава рідкісне захворювання прийомної природи – фатальна сімейна інсомнія. Зазвичай вона починається з підвищення бадьорості, зростання натхнення, працьовитості, яке паралельно до якого розвивається зменшення потреби у вісні.
здавалось би, такі позитивні, цікаві симптоми, які можна вважати навіть чимось, якимсь даром, але насправді в подальшому процеси набувають більш невеселого характеру, тривалість сну все більше скорочується, зберігається висока працездатність, але починає сильно порушуватись пам'ять. Ну а зрештою настає виснажливе абсолютне безсоння, амнезія, деменція, смерть, як і у всіх прийомних хвороб. Яке відношення має магічний реалізм Габріеля Гарсія Маркеса до сімейної інсомнії? Колись я помітив, що у творі безсмертному цього письменника «Сьєн Аньос де Солідад» «100 років самотності» описаний випадок захворювання власне родини Буендія цим захворюванням, яке за описами майже абсолютно відповідає розвитку фатальної сімейної інсомнії. До того ж, згадайте те, що я казав про генетичну компоненту цього захворювання. Також це захворювання генетично є аутосомно-домінантним. Тобто, якщо є один ушкоджений ген, відповідно, з'являється більша ймовірність зараження, розвитку цього захворювання. Але при близькоспорідному схрещенні, яке було характерне в рамках цієї родини, з'являється більша ймовірність переведення цього гену у гомозиготний стан. І вдвічі ще збільшується ймовірність розвитку подібних прийомних захворювань. Тоді, коли я читав про прийомні захворювання, про сімейну інсомнію, я паралельно з цим читав і, власне, 100 років самотності. Це було давно, більше 10 років тому, і тоді ще помітив паралель між прийомними захворюваннями, між фатальною сімейною інсомнією і хворобою, яка була описана у родини Буендія. Єдине, що один позитивний момент, у Маркеса родину вилікував циган Мельхіадес. Він мав ліки прийомних, імовірних прийомних хвороб, і незважаючи на вже глибокий розвиток симптомів, на те, що в родині вже всі перестали геть усе пам'ятати, геть зовсім перестали спати і принципово вже мали скоро померти, циган їх легко вилікував. Ну, насправді ми розуміємо, що таке навряд чи могло статися, але тоді я подумав, що, мабуть, як широко освічена людина, Габріель Гарсія Маркес мав відомості, знав про це описане у Європі захворювання і використав його як елемент своїх творів, як елемент магічного реалізму, власне. Але досить нещодавно, насправді, я збагнув, що насправді, коли Маркес писав свій твір в 60-х роках, про фатальну сімейну інсомнію ще не було відомо, вона ще не була описана. Відповідно, цілком можливо, що він знав певні легенди, які стосувалися вже, припустимо, папуасів, не папуасів відповідно Нової Гвінеї, а американців, корінних американців, корінних колумбійців, індіанців Південної Америки, які жили у амазонських джунглях, також практикували канібалізм, і відповідно у них також могли виникати вогнища подібного захворювання, легендарні згадки, про які збереглися, але серед сучасних індіанців воно, можливо, вже і зникло, а можливо, десь і трапляється. І, власне, можливо, що такі перекази Маркес використав у своєму творі. Тобто, можливо, він окремо знав про даний випадок захворювання, не знаючи його природи. Взагалі, прийони – це унікальна тема. І навіть на основі прийомних захворювань можна розробити молекулярну машину судного дня, але її креслення я, звичайно, розголошувати не стану. І подякую вам за увагу. Прошу. Два питання. Перше питання. Що трапляється з прийомним білком після того, як клітина зруйнована? Після того, як його зруйновано? Після того, як клітина зруйнована. Після того, як клітина зруйнована, він потрапляє у міжклітинне середовище і здатен вражати інші клітини. Цей процес можна аналогізувати з офісним приміщенням, у якому з'явився скажений аркуш паперу, який
має тенденцію до взаємодії з іншими аркушами паперу і формує з ними стоси, робить їх такими самими, як він сам, і всі вони складаються в величезні стоси, які заповнюють собою всі офісні приміщення, всі кімнати, вилазять за двері і за вікна, потрапляють в інші кімнати, там запускає цей самий ланцюговий процес, і внаслідок цього гинуть усі люди, які працювали в цьому приміщенні, гине повністю офіс, а надалі вимирає все місто. І друге питання, чи можна якось хімічно або в домашніх умовах здетектувати саме пріонно заражену тканину? Пріони дуже-дуже важко виявити цей інфекційний агент. Дуже важко поставити на ранніх стадіях, хоча, в принципі, це не має значення, тому що, наскільки би на ранній стадії не було би поставлено діагноз, все одно ця хвороба призводить завжди до смерті. Пріони дуже погано діагностуються. Насправді, переважно вони діагностуються вже за симптомами пріонного захворювання і потім при аналізі ураженої тканини. Патологоанатомічні зміни дуже характерні, це губчастість мозкової тканини без вираженого запалення. Крім того, фібрили, агрегати, які були представлені на одному з слайдів, їх можна побачити, легко очистити і побачити при електронній мікроскопії або осадити ультрацентрифугуванням. Тобто вже постфактум пріон знайти легко, але ви мали на увазі в домашніх умовах? Ну, тут, можливо, їжа заражена. І ага, зрозуміло. Це буде непросто, тому що дуже непросто, тому що імунологічні тести на пріони є неефективними абсолютно, оскільки це звичайний нормальний білок, який просто неправильно укладений. Відповідно, детектувати його неможливо. Він не провокує імунної реакції, він не встановлюється за імуноферментним аналізом, він не встановлюється за ПЦР-реакцією, його можна знайти тільки за допомогою дуже складних лабораторних тестів і тривалих. Дякую. Возможно ли, например, разработка синтетических антител, как его неправильной трансформации? Антитіла до неправильної тіла, які будуть розпізнавати історичні, тільки неправильну конформацію. Які будуть розпізнавати виключно неправильну конформацію. Теоретично можливо. Теоретично можна розробити антитіла до будь-мабуть чого, але оскільки вони будуть ефективними, завжди залишається ймовірність перехресного зв'язування. Крім того, сама наявність антитіла, вона навряд чи буде грати роль лікувального агента, тому що такі антитіла, вони лише сприятимуть, проводилися, власне, досліди з виробництвом антитіл до пріонових фібрил, вони сприяють подрібненню пріонових фібрил, а сам факт подрібнення пріонових фібрил лише сприяє появі нових точок для нуклеації, для посиленого росту цих фібрил. Прошу. Ви казали про генетичну передумову пріонних захворювань. Чи ідентифіковані, власне, гени чи конкретні мутації, які викликають їх? Так, ідентифіковані певні амінокислотні зміни у нормальному пріонному, у гені нормального пріону, які підвищують ймовірність розвитку тієї чи іншої пріонної хвороби. А чи можемо ми говорити про конкретний білок, який, власне, стане пріонним білком? Звичайно. Є тільки один пріонний білок. Це один конкретний білок. Ні, я маю на увазі нормальний білок в організмі людини, який може стати пріонним. Знайти в організмі людини той... Чи ми говоримо про один конкретний білок, який в майбутньому може стати пріонним, ну, якщо в організмі є певні мутації? Чи ми говоримо, що в організмі може будь-який білок стати пріонним? Навіть нормальний білок, який був... Нормальний пріонний білок, який був зчитаний з нормального гена, має дуже маленьку, але все ж таки ймовірність укластися неправильно і спровокувати розвиток захворювання. Тобто навіть абсолютно генетично здорова людина без передумов до цього захворювання має нещівно малу, але цілком реальну ймовірність захворіти на пріонне захворювання. А чи є якийсь пріоритет у виборі між конкретними білками, що один білок найбільш вірогідно може стати пріонним, а інший менш вірогідно? Так. Якщо є оці мутації, про які я згадував, то він має трошки більшу ймовірність укластися неправильно. Дякую дуже. Прошу. Так. Якщо є якісь мутації, які повищають вірогідність того, що таке заболівання,
заболевание будет развиваться, и в то же время такое заболевание является 100% фатальным. Почему эти мутации не вымываются из генофонда? Потому что они явно селективно не привлекательны. Это надзвичайно рідкісне явище. Власне, риск відбору проти нього настільки малий, що я навіть позиціонував би це явище, як якщо прийняти версію про втрачену колишню функцію структурну пріона, то я би розглядав це явище як власне певний радіоїд еволюції, який підтверджує те, що еволюційний процес сліпий, і явище природного добору також сліпе. Те, що просто це явище, воно прослизає через його сито. Племя Форе хворіло на губчату енцефалопатію, продовжувало їсти м'ясо своїх родичів, продовжувало заражатися, але ті 20-30 років, які вони жили, не захворюваючи природним захворюванням, їм було достатньо для того, щоб залишити нащадків, відіграти певну соціальну роль і з миром піти на стіл до своїх родичів. Прошу. У меня есть еще один вопрос. Вы говорили о том, что эти прионные структуры, они очень устойчивые так. И сохраняют свою жизнеспособность очень долго. И в то же время... Не жизнеспособность. Про жизнеспособность там речь вообще не имеет. Да, они как бы совсем живые. Что тогда делается с скотомогильниками всех этих умерших от коровьего бешенства, скрейпер и так далее? Это отдельный и очень интересный вопрос. То есть пока мы можем их только закопать и надеяться, что никто не откопает. Да, законсервировать в каких-то бункерах, но есть ли смысл, учитывая, что вероятность всегда есть в любом конце мира, и рано или поздно она проявится. Да. Скажите, если настолько все серьезно, ну ужасно, почему мы все еще живы? Это очень редкое явление. Неправильная, именно такая форма неправильной укладки белка, это крайне редкое явление. А у нас еще соответственно вопрос. Так, прошу. В Україні були зареєстровані випадки? Наскільки мені відомо, ні. Але абсолютно точно були випадки зареєстровані у 70-х роках в Білорусі. Сімейного випадку. Експерта Якоба. Прошу. Я пропустив початок, можливо, ще повторюся. Нормальна функція нормального білка. Нормальна функція цього білка абсолютно не з'ясована. Є версії, що він грає певну роль в клітинних взаємодіях. Є версії, що він важливий для утворення довготривалої пам'яті. Відомо, що миші нокаутні по цьому гену, тобто ті, в яких ген даного білка повністю виведено з організму, вони цей ген делетований, він не експресується, не з'являється взагалі. Вони зберігають життєздатність, вони нормально себе почувають, здатні до розмноження, але в певний час в них можуть проявлятися певні порушення роботи центральної нервової системи. Не смертельного характеру, не фатальні. Тобто, як я уявив, якщо у нас створюється одна оця бета-складчаста структура, одна молекула, то далі обов'язково буде захворювання, обов'язково піде це каскадна реакція? З великою ймовірністю так. Якщо, звичайно, не пощастить цій молекулі бути зруйнованою, хоча хто її може зруйнувати? Її не руйнують протеази, її не відновлюють шаперони. Тобто так, найбільніше. Абсолютно точно на це питання ще неможливо відповісти. Є багато експериментів. Інвітро робили? Так, намагалися робити. І однозначної відповіді поки що ще не отримали. Прошу. Я, насколько понимаю, вы привели 4 примера разных 4 прионных заболеваний, и каждый из этих примеров соответствует тому, что у нас был один конкретный белок, который вел себя хорошо, и вот у него появился случай вести себя плохо, и вот это получается, и от этого у нас первое, второе, третье и четвертое заболевание. И так случилось, что все 4 заболевания связаны с нервной системой. Поэтому есть какая-то причина, что только белки, которые есть в нейронах, почему-то хотят себя так вести иногда? Это все один и тот же неправильно уложенный белок. То есть известен только один белок, который может... Только один белок PRP,
C, он называется по протеинной номенклатуре, который кодируется на ДНК в определенном месте хромосомы, и при его неправильной укладке развиваются различные прионные болезни. А уже насколько изменится, каким будет заболевание, с какими оно симптомами разовьется, по некоторым данным зависит от того, в каких местах произошли мутации, которые способствуют его неправильной укладке. Все? Да. Больше вопросов нет? Спасибо.